Називається натюрморт «Виноградіння». Стартова ціна лута 400 гривень, будь ласка. 450. 453. Продано. Ось так швидко та із задоволенням херсонці розкуповують яскраві полотна, які вийшли з-під пера каховського художника Андрія Ліщинського. Серед учасників аукціону «Я мрію і творчістю живу» і Ганна Лісова. З нами ділиться, не може встояти перед особливою творчістю, тож вирішила долучитись до благодійності. Коли я почула, що буде благодійний захід і такий хлопець гарний потребує підтримки, я вважаю, що треба підтримувати, це наша молодь, це наше майбутнє. Людина потрапила в такі важкі умови, і якщо кожен з нас зможе трошки поділитися, хтось грошима, хтось з посмішкою, хтось побажанням, то життя цієї людини буде ліпше, буде веселіше і гарніше. Вечір аукціон на базі книгозбірні – добра ініціатива громадської організації «А що зробив ти?» та керівництва Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавріньова. А проводився він в рамках виставки під назвою «Життєтайна сила живопису», де представлено 25 робіт майстра. Ми знаємо, що Андрій дуже мріяв стати знаним художником, і ми сподіваємося, що ми в цьому йому допоможемо. І таким маленьким прикладом, чином для молоді, що не потрібно опускати руки, а потрібно йти до своєї мети, йти до своєї мрії. Присвятити аукціон саме творчості Андрія Ліщинського вирішили не випадково, ділиться волонтер громадської організації «А що зробив ти?» Анастасія Злобіна. Вони особисто знайомі з художником, тож не з чуток знають про його плани та бажання мати підтримку. Ми познайомилися з Андрієм в травні, тоді ми привезли йому фарби і холсти, щоб він міг творити, щоб міг створювати свої картини. Ми побачили, як він живе, і мене насправді вразило, що ця людина зовсім не обмежена. Він ходить в кав'ярню, він буває в кафе, він спілкується з людьми, і мене вразило його бажання жити. Він сказав, що зараз в нього немає дівчини, але він сподівається, що скоро він одружиться і буде жити окремо. Тобто у нього є плани на майбутнє, і він зовсім себе не почуває обмеженим. Творчість – вже невід'ємна частина життя Андрія Ліщинського. Фарби, холсти, пензли – приваблює усе, що допомагає створити мистецький витвір. Його товариш Віктор Булка ділиться, все розпочалось з малих років. З самого рання, коли побачив, що один із відомих художників з інвалідністю Федір Романов малює, тримаючи пензла в роті і творить такі чудові картини, і він вирішив теж ці здібності в себе розвивати. І, звичайно, завдяки педагогам деяким він зміг розвинути ці здібності і почав малювати, і непогано у нього виходить. Наразі Андрій проживає у Каховському геріатричному пансіонаті, тож через карантинні обмеження долучився до заходу онлайн. Віктор Булка додає, хлопець має власну кімнату і базове забезпечення, але це зовсім не те місце, де мають жити талановиті люди, тож необхідно виправляти цю ситуацію. Ми дуже часто його підтримуємо в різноманітних акціях, заходах, які організовані на підтримку саме талановитого художника Андрія Ліщинського. Дуже б хотілося б, щоб каховська влада, від якої це залежить, щоб вони на це звернули увагу. Тим більше є чинне законодавство, яке говорить про те, що таким людям в першу чергу мають надаватися соціальне житло або на безоплатні, або на пільгових умовах. Благодійний захід не обійшовся і без представників влади. Зокрема, депутат Херсонської міськради Андрій Сидоренко закликав людей не бути байдужими і допомагати особливим творцям. Смотря на Андрія, розумію, що він все-таки сильний чоловік. Він сильний, він хоче жити, він щось робить. І обідно дивитися на тих людей, які є руки, ноги, і вони нічого не роблять. Я все-таки зазиваю вас всіх об'єднатися, допомагати таким людям. Їх все-таки треба підтримувати. І давати немножко їм сонечка таке в окно. Ось голова Корабельної районної у місті Херсоні Ради обрала для себе картину під назвою «Десь у місті». Зі всіма присутніми ділиться своїми враженнями. Що мені сподобалось? Ну, в першу чергу яскравість її. І місточок. Місточок, під яким протікає річка. Річка добра, мрій і бажань, які обов'язково у вас, пане Андрію, здійсняться. Ви потужна людина, ви талановитий художник. Я впевнена, у вас гарне майбутнє.
Дякую вам за вашу творчість. Також віднині кілька полотен Андрія Ліщинського прикрашатимуть стіни Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавріньова. Поруч висять наші уже видатні наші митці, там от картини і Володимира Чуприни, і гобелен Марії Нестріни Шнайдер-Синюк, а поруч з ними наші от молоді митці, художники, от, і інші наші творчі люди. Знаєте, як буває зв'язок поколінь. За годину аукціону представникам бібліотеки вдалося пустити з молотка 7 картин художника-аматора та зібрати кошти для розвитку його творчих здібностей. Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».